Програма сьогоднішнього концерту перше презентується тобою. Наскільки мені відомо, це втілення мрії відомого композитора Володимира Сильвестра для того, щоб музика звучала в українських містах. У програмі сьогоднішнього концерту звучатимуть пісні на слова відомих українських та світових класиків Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Володимира Сідзінського, Остапа Мандельштама, Бориса Пастернака та Омара Хаяма. Отже, дорогі пані та панове, зустрічаємо всесвітньо відомий композитор Валентин Сильвестров. Собі представити цю талановиту красиву жінку Богдана Піменко, скрипалька національного ансамблю «Київська камерата». Зустрічаємо! Thank you.
нас виступала Богдана Кривненко, скрипалька національного ансамблю «Київська камерада». Ваші оплески. Наступними сюди ми запрошуємо Інну Галатенко, сопрано, солістку національного ансамблю «Київська камерада». А за фортепіано знаходитиметься Олег Безбородько, піаніст та композитор, викладач Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. Зустрічаємо!
Серце бентить,
Будь мені святою.
нашу тепло доливає.
річку радості Столичей моїх зриває. Вітрець, яким дишу, ти полум'ям проймаєш. Говори, но нет,
Милость забысел мой.
Thank you.
сьогоднішнього концерту звучали твори Валентина Сильвестрова. Ваші оплески. У виконанні Інни Галатенко, сопрано Столицького національного ансамблю «Київська камерата». Богдана Півненко, скрипалька національного ансамблю «Київська камерата». Олега Безбородько, піаніст та композитор, виконувача Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. І сценографією відомої художниці Зінаїди Лихачевої. А зараз квіти від міського голови Львова Андрія Садового та дружини Катерини Кіт-Садової для нашого маестро Валентина Сильвестрова, художниці Зінаїди Лихачевої та усіх учасників концерту «Музика поезії». До слова запрошуємо всесвітньо відомого композитора Валентина Сильвестрова. Я почув слова Стенкова твору, який був потрібний коментарі. Тому так закінчився концерт пісні в пустелі, слова Павла Цолана, перекладі Петра на українську мову. Це, може, ніхто не, може, хтось не знає, це жахлива трагедія була десь в 1000 році, коли під приводом хрестоносці Арта це місцевість в Єрусалимі. І там хрестоносці, які під приводом, ну, буває, то знаєте, привід якийсь великий, а результат жахливий. Оце була катастрофа, як вони вирізали там всіх людей, і все згоріло. І цей текст Цилан написав після тої війни жахливої, де мільйони людей поклали своє життя за якісь химерні. Ні, вони не подалися не за химерні, щоб ці химерні ідеї, які перебудови, там ідіотські химерні, для того відбули мільйони жертв, щоб знищити оце, ці химерні ідеї, а вони знову виникають і знову хочуть знову мільйонами класти. Так оце нагадування, що і тоді були такі жахливі речі, що все ж таки. Що ж це за християнство? То хрестоносці виразили. Що ж? Тут я бачив недавно фільм, він зроблений у 13-му році в Росії російським режисером, не нашим режисером. Називався фільм «Православний фашизм». Там, знаєте, жахливі речі. Це 13-те ще до Майдану було. Вони показують якихось таких звірячих людей, з такими бородами, ну я не проти бороди, отакі якісь такі. І вони кажуть, що вони фашисти, от, бо і слава Ісусу, і гітлерівські це. І міліція стоїть, і нічого не робить. В той час, зараз хтось там на українській мові, чи прапор український, вони зразу хватають. А цих вони стоять і кажуть жахливі речі, що Гітлер правий, що він добрий політик, що євреї саме винуваті. І вони це слухають і нічого не роблять. Так я оце кажу, що все ж таки ми зараз цей концерт, ну це все ж таки, ми не можемо музикою перемогти ту підлоту, яка все ж таки, ну, виникає. Я не знаю, інколи кажуть, що звіряче там польського хтось вбив, звіряче. То мені здається, що звірю треба все ж таки поставити в спокій. Бо те, що люди роблять з людьми, то звіри це вони щось роблять, але це
це не те, що так не людське, а не звіряче. Звірів не треба їх ганьбити. Вони мають свою якусь правду в своїх таких. А тут же ж, а тут православ'я, християнська країна, наш Майдан. Я не політик, я бачив наш Майдан в Києві. Там стояли всі верстки населення. Лиця людей були правильні. Якщо не було психозу ніякого. Співали гімн, приклавши до серця руку. Гімн, який створив композитор тут з всіх країв, Вербицький. Це ну, у нього він церковний, він священник сам мав освіту. І цей гімн, це літургічний гімн, бо в ньому є розпіви, які нагадують алілуї. Оцей гімн співають люди, а їх обзивають в Москві, що це корічнева чума. До слова запрошується міський голова Львова Андрій Садовий. Я тільки дякую всім, дякую вам, маєстро, за те, що ви дали можливість чути глибину, яка так потрібна сьогодні. Дінизе, дякую вам і всім присутнім, що прийшли. Дякую за це. Ми дякуємо всім, в першу чергу дякуємо організаторам. Мистецька фундація «Наша». Також захід відбувається за підтримки Львівської міської ради. А також висловлюємо велику подяку нашим партнерам в готелю «Атлас Делюкс» та кафе «Атрес». Дякуємо всім. До наступних зустрічей.